Профілактика опортуністичних інфекцій. У попередніх двох сесіях ми розглянули терміни початку АРТ. Тепер ми коротко зупинимося на препаратах, які ми починаємо використовувати у нових пацієнтів для профілактики опортуністичних інфекцій. Наприкінці цієї сесії ви зможете перелічити рекомендовані заходи первинної профілактики опортуністичних інфекцій для дітей. Подумайте, чому профілактика опортуністичних інфекцій є такою важливою? Зупиніть відео та сформулюйте відповідь. Після цього продовжуйте перегляд. Розгляньмо тягар опортуністичних інфекцій серед людей, які живуть з ВІЛ. Туберкульоз дуже поширений в Україні і є найпоширенішою причиною смерті ЛЖВ у світі. Це захворювання спричиняє глобально третину всіх смертей, пов'язаних із ВІЛ. Все, що ми можемо зробити для раннього виявлення та лікування туберкульозу або запобігання захворюваності на туберкульоз, має вирішальне значення для покращення результатів серед ЛЖВ. Криптококовий менінгіт – ще одна з основних причин смерті серед ЛЖВ, хоча це захворювання не є поширеним серед дітей молодше 10 років. Криптококовий менінгіт спричиняє 15% смертей серед людей із прогресуючою ВІЛ-інфекцією. Це захворювання часто недостатньо діагностують, оскільки воно має дуже високий рівень смертності, і діти можуть померти до встановлення правильного діагнозу. Іншими основними причинами смерті серед ЛЖВ є токсоплазмоз, пневмоцистна пневмонія та інші важкі бактеріальні інфекції. Втім, проти цих опортуністичних інфекцій у нас є дієві профілактичні заходи. Додаток 18 до стандартів медичної допомоги ВІЛ-інфекція 2022 року окреслює рекомендовані заходи для профілактики опортуністичних інфекцій в Україні у відповідності до рекомендацій ВОЗ та інших міжнародних організацій. Перша рекомендація включає застосування триметоприму сульфаметоксазолу котримоксазолу. Доведено, що котримоксазол забезпечує захист від пневмоцистної пневмонії, токсоплазмозу та деяких бактеріальних інфекцій серед дітей із ВІЛ. Цей препарат рекомендується всім дітям із ВІЛ, незалежно від клінічного та імунологічного статусу. Якщо поставки препарату обмежені, то слід віддавати перевагу. Дітям молодше 5 років, незалежно від клінічної стадії або кількості CD4. Або дітям віком від 5 років із клінічною стадією 3 або 4 за класифікацією ВОЗ, або з кількістю клітин CD4 менше або дорівнює 350 клітин на мікролітр, або дітям, які лікуються від активного туберкульозу. Профілактику котримоксазолом слід продовжувати до тих пір, поки дитина не отримуватиме АРТ принаймні 6 місяців, не буде досягнуто вірусної супресії та поки рівень CD4 не перевищуватиме 350 клітин на міліметр кубічний. Необхідно призначати котримоксазол ВІЛ-експонованим немовлятам із невизначеним ВІЛ-статусом, починаючи з 4-6 тижневого віку і продовжуючи до тих пір, поки ВІЛ-інфекція не буде виключена, з використанням алгоритмів тестування на ВІЛ, розглянутих у модулі номер 1. Та до тих пір, поки не буде виключено ризик інфікування ВІЛ, наприклад, через грудне вгодовування. Тепер розгляньмо методи профілактики туберкульозу. Усі діти повинні пройти клінічний скринінг на туберкульоз під час медичного огляду для початку АРТ. Цей скринінг слід проводити під час усіх наступних візитів до лікаря всім ЛЖВ. Це нескладний процес, який не потребує клінічних досліджень або направлення до інших спеціалістів, якщо пацієнт не має позитивного результату скринінгу.
Клінічний скринінг передбачає виявлення симптомів туберкульозу. 4 ключові симптоми, про які ми повинні запитувати під час кожного візиту, залежать від віку пацієнта. 10 років і старше – лихоманка, кашель будь-якої тривалості, втрата ваги або нічна пітливість. Менше 10 років – лихоманка, кашель будь-якої тривалості, поганий набір ваги або тісний контакт із особою з туберкульозом. Якщо пацієнти стверджують наявність будь-якого із цих симптомів, ми маємо провести обстеження на туберкульоз. Залежно від анамнезу та результатів фізикального обстеження, це, ймовірно, включатиме зразок мокротиння для тестування GenExpert. Це може включати виявлення лам-антигену усечі, а також рентген грудної клітки чи інші дослідження. Дотримуйтеся національних стандартів з профілактики та лікування туберкульозу щодо поточних діагностичних алгоритмів. Дітям із негативним результатом клініко-лабораторного обстеження можна починати профілактичне лікування туберкульозу, якщо вони ще не мали цього захворювання. Проведення рентгенівського знімка грудної клітки для виявлення субклінічного туберкульозу також є доцільним, якщо таке дослідження доступне, залежно від національних рекомендацій з профілактики туберкульозу. Але це не повинно спричинити відкладення профілактичного лікування туберкульозу або початок АРТ. Профілактика туберкульозу рекомендована всім дітям старше 12 місяців, які мають встановлений діагноз ВІЛ-інфекції, але не мають активного туберкульозу. Профілактику туберкульозу також рекомендують дітям віком до 12 місяців, які живуть в одному помешканні з особою з підтвердженим активним туберкульозом, після того, як у дитини виключено активний туберкульоз. Схема та тривалість профілактики туберкульозу залежить від віку дитини, наявних препаратів і відповідних педіатричних форм. Зверніться до національних настанов з профілактики туберкульозу щодо конкретних схем лікування дітей. Іншою важливою опортуністичною інфекцією, яку ми згадували, є криптококковий менінгіт. Це захворювання рідко зустрічається у дітей молодше 10 років або у дітей старшого віку. Тим не менш, воно може статися в будь-якому віці. Після швидкого початку АРТ первинна профілактика криптококкового менінгіту більше не рекомендується. Натомість, рекомендований підхід полягає у таких діях. Для всіх вікових категорій – виключити симптоматичний менінгіт на основі анамнезу та медичного огляду. Для дітей 10 років та старше виключити менінгіт в доклінічному періоді за допомогою тестування на криптококковий антиген у сировиці крові, якщо кількість CD4 становить менше або дорівнює 100 клітин на мікролітр. Якщо у дитини немає ознак або симптомів менінгіту, і якщо тестування на криптококковий антиген у сировиці крові виявляє негативний результат, для дітей 10 років і старше, якщо таке тестування доступне, тоді після початку АРТ ймовірність розвитку криптококкового менінгіту є невисокою. Для дитини, яка не має симптомів, якщо тестування на криптококковий антиген у сировиці крові недоступне або затримує початок АРТ, рекомендується починати АРТ без цього тесту. Якщо у дитини є симптоми менінгіту або тест на криптококковий антиген у сировиці крові є позитивним, тоді потрібно починати лікувати цю дитину як таку, що має потенційний криптококковий менінгіт. Оскільки діагностика та лікування опортуністичних інфекцій виходять за рамки цього курсу, у цьому випадку зверніться до національних рекомендацій щодо лікування опортуністичних інфекцій. Підіб'ємо підсумки. Первинна профілактика триметоприм сульфаметоксазолом, котримоксазолом, рекомендована для запобігання пневмоцисної пневмонії, токсоплазмозу та деяких бактеріальних інфекцій для всіх дітей з ВІЛ-інфекцією.
Профілактику котримоксазолом слід продовжувати, доки стан дитини на АРТ не стане стабільним. Діти з ВІЛ-інфекцією повинні проходити клінічний скринінг на туберкульоз під час кожного візиту, а профілактика туберкульозу має призначатися дітям старшим 12 місяців, якщо результати скринінгу негативні. Всі діти повинні пройти клінічний скринінг на криптококовий менінгіт на момент початку АРТ. Якщо у них немає ознак або симптомів менінгіту, а у дітей віком від 10 років і старше, якщо вони мають негативний тест на криптококовий антиген у сировиці крові, якщо такий тест доступний, то додаткові тести чи профілактика криптококового менінгіту перед початком АРТ не потрібні.